Масаж довгі століття використовувався як ефективний метод лікування і відновлення здоров'я хворого. В сучасній медицині даному напрямку приділяється чимало уваги. До речі, сьогодні в Україні відзначається День масажиста, який був встановлений Українською федерацією масажу. Детальніше про таку професію дізнайтеся з сюжету наших журналістів. Масажист – спеціаліст, до якого ми поспішаємо, зазвичай вже тоді, коли сильно болить і дуже треба. А дарма, адже завдяки цій процедурі покращується кровообіг у судинах, виводиться зайва рідина з організму, покращується тонус м'язів, зміцнюється імунна система. Масаж, він завжди буде полезен, тому що це максимальне воздействие на наше тіло, для того, щоб воно функціонувало, для того, щоб воно, як я говорю, не спало, а работало. Важливо правильно обрати саме той вид масажу, який необхідний людині. Фахівець запевняє, для дітей і літніх людей найкращим буде масаж усього тіла, адже малюки таким чином краще розвиватимуться, а люди похилого віку позбавляться проблем із суглобами. Наша задача – це в першу чергу розслабити длинні мишці спини, для того, щоб чоловік себе став комфортніше відчувати. Чоловік отримує облегчення, відповідно, ми боремося з усіма можливими проблемами, такими як остеохондроз шийно-воротникової, грудної, поясничного відділу. Для тих, хто здебільшого сидить за робочим столом та багато ходить, важливо приділити увагу шийно-комірцевій зоні. Всі рухи, які ми працюємо руками, вони працюють за счет именно шейно-воротникової зони, тобто задня поверхність плеча. Мышцы, вони становятся зажаты, они постоянно в тонусе. И когда мы работаем шейно-воротниковой зоной, мы заставляем их немножко расслабиться. Але, мабуть, найзатребуваніша ця процедура серед жінок. Адже завдяки коригуючому масажу можна отримати тіло своєї мрії. В основі методики – інтенсивні рухи, які розбивають фіброзну тканину, тим самим зменшуючи об'єми тіла. За правилами, такий масаж проводиться раз на тиждень. Адже він досить жорсткий та болючий, і тіло повинне встигати відновлюватись. Проте результат того вартий, адже вже за 2 місяці можна втратити від 3 до 7 сантиметрів на тій зоні, з якою працював майстер. Это работа с фиброзными тканями, это то, что очень часто девочки не могут исправить ни за счет правильного питания, ни за счет спорта. То есть таким образом мы можем помочь в этом, но обратно же работа идет только с объемами. Ну а для тих, хто полюбляє лише легке поглажування і релакс, підійде розслабляючий масаж, який зніме стрес, позбавить депресії і надасть нових сил та енергії.